сколько нам осталось? Еще 20 часов, еще, я думаю, сколько. Давай, я подожду. Сколько батареи? 9. Я справа вошел, лома, який бичмеш непогано гармонює. Мотоциклом, улюблений колір Нікуліна, да і в принципі мій теж. Вже відцвітає колір, но тим не менш. Я справа і помічний на дрозі. Так, розворот і виконує. Збиває теж відступний конус, ми його залишаємо поки що. Так, потім розворотить, видно заплутався там, но встиг, а може це спеціальний маневр був такий. Тут в'їжджаючи конус і прискорення одразу, мені здається, навіть другу передачу підкинув. Дивимося останні елементи, останні розвороти. Лівий, правий поворот, вінчуємось в пряму. Перед фінішем і старт, перша передача. А може другу зведеться мухнути, може на другій їхав чи повороти. І фініш. Хвилина 42.25.